Привіт, мене звати Дмитро, я бекенд-розробник з понад 4 роками досвіду роботи. Також працюю з продуктовими застосунками, де високе навантаження це абсолютно звична справа. Сьогодні в відео хотів би поговорити про Promise Deduplication або Promise Shield. Що це таке, де його краще використовувати та як це може покращити стан та продуктивність твого сервісу. Якщо ти працюєш JavaScript або TypeScript, використовуєш в браузері, в Node.js, BAN, Deno чи будь-який інший SSR фреймворк, цей паттерн точно стане тобі в нагоді. Тримайся до кінця, і я покажу схему, поясню і трошки покодимо. Поїхали! Отже, ми з вами знаходимося в фігмі, давайте трошки помалюємо. Давайте уявимо ситуацію, коли в нас є get-запит по ID. Неважливо, яка це буде ID, або числова, або UUID. І нехай це буде в нас популярний блог або популярний профіль якоїсь особи. Де в нас багато юзерів запитують даний запит, даний ресурс багато разів на секунду. Що відбувається при базовому вигляді даної схеми? Багато юзерів роблять запит до бекенду. Бекенд кожен запит опрацьовує і відправляє його в базу даних. З бази даних повертається постійно новий об'єкт. Ми його тут опрацьовуємо і повертаємо вже юзерам. Виглядає логічно? Так. Це абсолютно логічний і стандартний підхід. Але які є підводні камені використання цього? Давайте розглянемо основні метрики: CPU, Memory, Network Bandwidth, Latency і кости. Що буде відбуватися в даній ситуації? В даній ситуації перше, що ми можемо сказати, це те, що в нас в якийсь момент часу на рівні бекенду буде дуже багато однакових об'єктів. Тобто те, що нам прийшло з бази даних. Якщо в нас багато об'єктів, в нас буде рости використання пам'яті. Якщо в нас росте використання пам'яті і ми з цими об'єктами щось робимо, у нас буде рости використання CPU. Якщо ми використовуємо багато однакових об'єктів, і ми їх будемо передавати з одного сервіса в інший, у нас буде рости Network Bandwidth, тому що ми перекидаємо дуже багато однакових об'єктів між сервісами. Наступне, що ми можемо тут побачити, це те, що в нас потенційно може рости latency. Чому? Тому що кожен запит має свій час виконання. Це ж не єдиний запит, який у нас бекенд опрацьовує. Відповідно, десь запит буде більш важкий, десь більш легкий, і десь між цими запитами якийсь запит із цих може бути довше, щось буде швидше. І відповідно ми не можемо гарантувати, що це буде дуже швидко. І остання метрика – це кости, тобто вартість використання сервісу. Чому ця метрика відмічена знаком питання? Тому що це опційне. Не всі сервіси використовують метод нарахування за read-write операції. Але багато сервісів, які доволі швидкі, наприклад, Cosmos DB або DynamoDB або Firestore, вони використовують якраз метод нарахування вартості як read-write операції. Чим більше ми пишемо і читаємо, тим дорожче обходиться нам цей сервіс. Відповідно, ми читаємо дуже багато разів одні й ті самі дані, ми збільшуємо кости. Круто, але виглядає вже не так вже й весело. Тому що по всім базовим метрикам в нас відбувається ріст. І цей ріст абсолютно не виправданий, тому що ми працюємо з однаковими даними. Давайте розглянемо, як ми можемо пришвидшити і покращити роботу в поточній ситуації. Якраз тут ми і можемо використати, і потрібно використовувати Promise Deduplicator. Що це таке?
Давайте ми з вами трошечки посунемо нашу базу даних, щоб у нас було трошки більше місця. І видалимо стрілочку. Давайте з вами намалюємо таку вертикальну лінію, яка буде виконувати роль Promise Shield. Що в нас відбувається в даному кейсі? В даному кейсі ми будемо приймати таку ж саму кількість запитів. Ці запити будуть йти через Promise Shield. Promise Shield виконує, давайте намалюємо, виконує стандартний map. Map записує дані в форматі ключ значення. Тобто це може бути строка або строка promise в даному випадку. Строка це в нас буде наша ID, і promise це promise, який виконується вже. Як буде працювати дана схема з використанням promise-дедуплікатора? Запити йдуть на бекенд. Бекенд перевіряє через Promise Shield, чи даний запит вже знаходиться в режимі опрацювання. Якщо він знаходиться в режимі опрацювання, ми повертаємо тільки референс на цей promise. Тобто, ми лише один раз підемо в базу даних за даними, а для решти запитів, які прийшли під час виконання цього, будуть повернуті тільки референс на це виконання. Що в нас відбувається з базовими метриками при даному підході? В нас зменшується кількість використаного memory. Чому? Тому що в нас не плодяться однакові об'єкти. Відповідно, ми швидше працюємо, у нас CPU також зменшується використання. По Network Bandwidth також зменшується, тому що ми лише один раз йдемо на сторонній сервіс і лише один раз ми передаємо ці дані. Latency також зменшується або залишається ідентичним, який і був. Тут потрібно враховувати те, що чим більше навантаження, тим швидше буде знижуватися latency. Звучить трохи по-дивному, але якщо в нас один запит на секунду, і цей запит виконується 200 мілісекунд, то тут ми майже нічого не виграємо. Тому що поки виконається цей запит, в мапі він буде зарезолвений. І, відповідно, тут так само буде йти купа однакових запитів. Але, до прикладу, якщо в нас вже 20 запитів на секунду, то тут, скоріше всього, ми попадемо на те, що в нас 2, 3 або 4 запита попадуть саме в цей шилд. І, умовно, якщо в нас вже 100 і більше запитів, сюди буде потрапляти дуже значна частина запитів, і ми просто не будемо дублювати їх. І по костам. Те ж саме з костами. Чим більше ми потрапляємо на Promise Shield, тим менше даних ми будемо читати з цієї бази даних. Відповідно, воно буде зменшуватися. Ось такий у нас базовий приклад. Але тут же ж можна сказати, а як же ж кеш? Всі сервіси, будь-що, що знаходиться в продакшені, використовує кеш. До прикладу, Redis. Так, звісно. Давайте ми замалюємо трошки складнішу схему та додамо кеш. Давайте ми з вами знову трошечки посунемо нашу базу.
видалимо лишні елементи. Супер. Давайте ми з вами знову ж таки відмітимо, що це в нас map, promise deduplictor. І давайте тут намалюємо так само вертикальну лінію. І це в нас буде кеш. Що з кешом відбувається? Кеш – це зазвичай у нас інший інстанс, сторонній сервіс. Це може бути як Elastic Cache або інший кеш від іншого провайдеру. Що в нас є основними метриками кеша? Він швидкий. Так. Він потребує network bandwidth. Так. Тут по-любому є якесь latency. Так. Відповідно, до речі, тут може також бути cache miss, і тоді ми так само підемо в базу даних. Перший запит, він прийшов з cache miss, відповідно, другий, третій, четвертий, п'ятий прийшов з cache miss, тому що перший ще не отримав дані і не записався в кеш. І відповідно ми отримуємо ситуацію таку саму, як будто у нас і не було цього кеша. В даній схемі, більш ускладненій, тут можна говорити про те, що ми можемо використовувати навіть два promise deduplicatора перед кешом і перед базою. І тоді дуже круто в нас це буде працювати. Ми можемо спитати, чи вже виконується запит в кеш. Якщо так, то ми повертаємо результат ще швидше. Ми зменшуємо кількість об'єктів, які будемо опрацьовуємо. Буде краще працювати CPU, менше network bandwidth і взагалі все буде круто. Якщо ми потрапляємо на cache miss, ми йдемо в базу даних, але знову ж таки йдемо через promise deduplictor і кажемо, і питаємо, даний проміс виконується вже в базу? Так, виконується. І ми повертаємо референс. Відповідно, тут буде ось така ситуація. Супер! Тепер ми можемо перейти в код і трошки погратися з псевдокодом і подивитися, як це можна правильно сконфігурувати. Тепер ми з вами знаходимося в коді. Давайте розглянемо, що у нас є в проєкті. У нас є одне єдине dependency, це Axios для роботи з запитами. Також в нас є тест-файл, де ми будемо тестувати та вимірювати такі метрики, як тривалість, memory before, memory after, різниця між memory і кількість викликів. А також індекс, де ми будемо писати з вами функції. Функції не заповнені. Маємо каунтер викликів, функцію reset каунтера, map, куди ми будемо складати наші промиси, і helper функція sleep. Тестові запити ми будемо робити на локально піднятий сервер, будемо діставати статтю з блогу. Кількість запитів буде 100. Давайте розпочнемо та заповнимо самий звичайний проміс, який ми використовуємо в роботі. Тобто нам потрібно зробити апдейтнути каунтер. Також нам потрібно викликати Axios get URL. Давайте подивимося, чи у нас все працює. Так, у нас все працює. Ми зробили 100 викликів і витратили 2 МБ пам'яті. Ми можемо перейти і подивитися, що ми дійсно витягували всі 100 запитів.
Тепер давайте ми з вами заповнимо функцію, яка буде використовувати Promise Shield. Перше і основне, що нам потрібно, це нам потрібно визначитись, який ключ ми будемо використовувати. В даному прикладі нам дуже просто використати в форматі ключа наш URL. І перше, що ми маємо зробити, це перевірити, чи даний запит вже опрацьовується. Якщо так, то ми його і повертаємо. Якщо ні, то ми маємо створити спочатку проміс, але його не викликати. Потім нам потрібно поставити його в наш map. А також нам потрібно тепер викликати цей проміс. Але те, що я розказував раніше, нам необхідно уважно слідкувати за тим, щоб у нас в мапі не залишалися проміси, які вже відпрацювали. Тому що ми отримуємо помилку і отримуємо виток пам'яті. Тому необхідно викликати finally і в callback передати очистку. Ось наша функція, яка використовує Promise Shield. Давайте ми з вами тепер перевіримо, чи в нас все працює. Так, ми з вами отримали помилку, але ми з вами упустили одну річ. Нам потрібно було сюди передати URL. Давайте з вами очистимо консоль і знову запустимо наш тест. Круто. У нас все спрацювало, і давайте подивимося на наші результати. Без дедуплікації в нас середній час виконання запиту 18 мілісекунд. З дедуплікацією 2 мілісекунди. Тобто покращення в 9 разів. Що стосується пам'яті, без дедуплікації ми використали 3 з копійками мегабайт, з дедуплікацією всього 169-170 кілобайт. При цьому всьому в першому варіанті ми зробили 100 викликів, у другому варіанті зробили лише один єдиний виклик. Тобто ми можемо побачити, наскільки це велика економія. Даний приклад є максимально простим. Замість ключа у вигляді URL ми можемо робити хеш-ключі. Ми можемо туди додавати ID, хедери, будь-які селектори, тобто якщо ми використовуємо якусь ORM-ку, можемо передавати повністю і формувати хеш. Тобто будь-які параметри, які нам необхідно, ми формуємо в якийсь хеш. Тобто в нас хеш має бути унікальним для кожного конкретного промісу. В такому випадку в нас при повторі хеша буде йти запит саме до нашого мапу. І якщо цей хеш є, і він знаходиться в обробці, то ми не будемо дублювати наші запити.
На цьому все. Дякую, що додивився до кінця. Якщо це відео було тобі корисним, постав лайк та підпишись на канал, аби не пропустити нові відео. Також ділися цим відео зі своїми друзями та залишай коментарі. До зустрічі!